А у нас тут, в цій студії, Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради. Вітаємо вас і зі святом. Зі святом, добрий вечір. Досить символічно, що почули безпосередньо Руслана Стефанчука, тому що саме сьогодні, знову ж таки, наголошуємо, президент виступав під куполом в стінах Верховної Ради. І де було озвучено чимало важливих тез, які, знаєте, вони, в принципі, визначають наш рух подальший, і України в цілому, і кожного громадянина. Як ставитися до тези, Росія має просити, щоб Україну взяли до НАТО? Україна справді ніколи не погодиться на будь-яку заморозку конфлікту. Україна вже готова до перемовин інтеграції до ЄС. Це саме має статися і щодо НАТО. Ну і так само кожен українець має усвідомлювати, що таке перемога, і все для цього робити. Я думаю, що президент Володимир Зеленський якраз чітко озвучив те, що всі українці думають, відчувають останній рік, і те, куди спрямовані всі наші думки, всі наші надії, вся наша підтримка, вся наша відданість зараз всієї нації, всього народу. Це, звичайно, наша перемога, і вона для нас зрозуміла. Це звільнення всієї території України в кордонах 91-го року, визнаних, міжнародних, включаючи Крим, Донбас, Донецьк, Луганськ і так далі. І, звичайно, подальший наш рух, наша відбудова, наша трансформація. І це неможливо без того, щоб Україна не займала дуже серйозну, ґрунтовну роль в світовому новому системі безпеки, порядки безпеки, як завгодно можна називати. Для нас зрозуміло, що це членство в НАТО і з економічної точки зору, з точки зору цивілізаційної, з точки зору такої екзистенційної, це членство в Європейському Союзі, куди ми дуже швидко з вами крокуємо, і вже от незабаром, я думаю, будуть результати дуже конкретні. Росія має просити, щоб Україну взяли до НАТО. Звичайно, Росія має багато що у нас просити, це вже зрозуміло, що в тих умовах, в яких зараз ми бачимо, перебуває країна-агресор, ну я думаю, що вона скоро буде просити, можливо, не лише за це, а можливо і захищати вже навіть там якісь суб'єкти федерації можуть просити захищати в Україні свої кордони внутрішні, бо ми бачимо, що там діло до розвалу йде. Але поза тим, то їх справи, президент правильно зробив акцент, що піклуватися про долю Росії українці не мають, українці мають зараз піклуватися про свою долю. А наша доля в Євросоюзі, в НАТО, наша доля в майбутньому, в трансформації, в тій доктрині, яку запропонував президент, всім обговорити, всім разом написати, обговорити її тут, біля в урядовому кварталі, біля владних будівель, і обговорити її на фронті, в окопах, зрозуміти, що всі громадяни не бачать в нашому майбутньому. Але президент запропонував дуже, так би мовити, частину роботи за нас зробив і запропонував якісь пункти, від яких можна відштовхуватися. Давайте більш детально про цю доктрину. Там 5 пунктів. Яким чином саме буде відбуватися це обговорення, як ви кажете, і в окопах, і тут в урядовому кварталі, і серед населення, і коли чекати, можливо, завершення цього обговорення і застосування, і реалізації цієї? Президент назвав мінімум 2 дати проміжні, які ми чули. Це День Державності, це 28 липня, і 24 серпня – День Незалежності України. Я думаю, що на ці дати будуть припадати якісь проміжні, наприклад, дії, проміжні етапи. Звичайно, ви знаєте, що зараз дуже неважко що завгодно обговорювати, розвинуті медіа, ми дуже можемо користуватися ними, розвинуті інтернет-ресурси, месенджери, Дія в нас є, врешті-решт, ми вже вміємо в ній голосувати за Тризуб на цій батьківщині матері, зможемо проголосувати якісь речі засадничі там, якщо треба буде, за теми чи за те, але зрозуміло, що це все вже більше про деталі, тому що засадничі якраз фундаментальні речі, вони визначені, це євроінтеграція, це рух ЄС, рух НАТО, це перемога, це визволення наших земель, це безпека надійна, це нація, яка свободна, яка за свободу, яка вільна, яка будує своє життя саме. І це, звичайно, там, де є свобода повністю для всіх, там і буде успіх. І це одна з таких фундаментальних сьогодні теж речей, які президент сказав. Так, ну і побільше ми готові, як Україна, як нація, до цього самого руху. І про це вже неодноразово наголошувалося на цьому. А я нагадаю, що 28 червня Україна
Україна все ж таки відзначає День Конституції, себто, знову ж таки, вітаємо українців і Україну. Конституція повсякчас відчуває такі, знаєте, певні випробування протягом усієї доби незалежності, нової доби, а тим паче зараз, під час війни. Знаю, що на початку року Руслан Стефанчук мав із вченою радою, скажімо так, при Верховній Раді обговорення щодо подальших змін цієї самої Конституції як основного закону після війни, не під час. Наскільки Конституція в чинному викладі є ефективною на сьогоднішній день і яких змін мала би зазнати? По яких нормах? Конституція – це теж, вона не висічена зі скрижалю, це живий організм. За 27 років її існування вже було кілька великих, достатньо серйозних змін. Були зміни щодо системи взагалі нашого урядування, із президентської в парламентсько-президентську. Були зміни щодо системи державного нагляду, вилучені цілі розділи були і так далі. Якщо казати про такі технічні більш речі, предметні, то це точно конституційне закріплення реформи децентралізації, яка вже успішно відбувається 7 років, і останні 3 роки, якраз наступного тижня буде 3 роки з дня прийняття постанови, яка зробила нове районування, створила громади. І ці всі речі ми маємо закріпити, звичайно, в Конституції. Це наш вже борг такий, можна навіть сказати. Звичайно, є багато пропозицій і від експертів, і від вчених щодо трансформування тих чи інших розділів. Є застарілі органи, які вказані в Конституції, є застарілі процеси, є не дуже гарно скомпонована система взаємодії гілок влади. Над цим все можна працювати. І якраз для цього є і з одного боку і вчені, з іншого боку і наші, наприклад, фахові депутати, які там працюють в Комітеті правової політики, які очолює якраз Денис Маслов. І це дуже... Там вони теж вчені всі, вони доктори наук. Але, звичайно, ми розуміємо, що в деякі розділи Конституції зміни можуть бути тільки шляхом референдуму. Тому по деяким питанням доведеться радитись, як то кажуть, вже з громадою і всім нам разом цим приймати рішення. Але то вже після перемоги. Зміни в Конституцію можливі тільки не під час воєнного стану. Саме так. Пане Олександре, дякуємо за те, що ви сьогодні з нами. Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, був з нами у цій студії.